пройшли досить довгий шлях, так? Хімію вивчаєте вже 3 роки, багато чого по ній знаєте. І сьогодні для того, щоб ви мені могли доказати те, що ви дійсно багато чого знаєте, ви повинні виконати декілька завдань, які будуть поставлені мною вам. Отже, перше завдання, в чому полягає? Ми з вами цілий місяць вивчаємо органічні сполуки, так? Кожного року ми пригадуємо ту схемку по органічних сполуках. Ваше перше завдання. Ось на парті у мене є слова відповіді, так? Вам потрібно по черзі підійти до парти, вибрати слова, які йдуть у вас в схемці, ви знаєте її, і вибудувати цю схемку у нас на дошці. Зрозуміли? Так. Давайте ми розпочнемо із Вікторії та Світи. Так, дівчатка, будь ласка, підходьте до парти. Важно, что там написано.
тому потрібно крахмаль і вода. Так. Шкіру розчинів кислот або лугів. Потрібно перш за все проточною водою змити, куди там на той участок, куди потрапила вода. На те місце, куди потрапив речовина розчин кислоти, так. Або ж лугу. Дякую, добре. Далі. Чекай. Нам потрібно спостерігати за змінами у пробірці. Так, якщо відбуваються якісь зміни у пробірці, як ми це повинні робити? Підійдіть, будь ласка, до мене. Візьми пробірку, покажи, як ми повинні спостерігати за змінами пробірки, за правилами техніки безпеки. Хто може підправити Люду, так? Правильно сказала Люда? На відстані витягнені руки. На відстані, щоб було важко дивитися, чи може трошки ближче? Чуть-чуть на рівні очей. Ось так, Люда, так? Хорошо, сідай. Далі, Валя, будь ласка. Не треба налити воду у пробірці. Почекаємо, Максим, читаєш своє завдання. Реактив і визначити його завдання. Будь ласка. Реактив потрібно відкривати в гумових перчатках, але у нас їх нема. Обережно відкриваємо реактив і визначаємо його запах. Як якщо? Рукою. Щоб... Ну, але гарно це покажи. Так. Рукою. Ось так, хорошо. І який ти визначив, який в нас тут є запах? Кислий. Кислий такий? Так. А що в тебе за речовина тут знаходиться? Уксус. Точно уксус? Чи що там написано? Тут оцетова кислота. Оцетова кислота. Яка її формула, ну, зачитай, будь ласка. Це H3COH. Хорошо, Максим, дякую тобі, сідай. Бухар, ти справився, так? Yeah. Що ти нам ще раз розкажи, сідай, Максим, yeah. Що ти нам робиш? Так, будь ласка. Чи все тебе весело, так? Підійди, покажи всім, який він має вигляд. Так, так, хорошо. Дуже густий. Тепер як вода. Все далі, Максим, правила техніки безпеки. На уроках хімії. Існують? Все, починаємо клеїти обої. Все, так? Богдан, дякую, молодець. Руслан, будь ласка, зачитай, що тобі потрібно. Як потрібно правильно наливати рідину із склянки з реактивом в пробірку? Так, як потрібно правильно? Підійди, будь ласка, до столу. Так, читай. Потрібно. Так. Беремо розчин оцетової кислоти або водний реактив, відкручуємо його кришку, ставимо до кори дно. Беремо пробірку. Так. Наливаємо на рівні очей. Рівні очей? Ну, щоб бачили, скільки, що там, як. Так, так. Пробірку ми держимо трохи нахилені і під таким самим куток тримаємо розчин оцетової кислоти і наливаємо. Хоп. І далі. Молодець. Хоп, хорошо. Так. Беремо. Опа. Пішку накриваємо. Ставимо пробірку обратно в штатив. На місце, так. І реактив закручуємо. Хто ще не відповідав? Будь ласка, Вікторія. Як потрібно перемішувати рідину у пробірці? Рідину потрібно перемішувати з кремовою паличкою. Даша, налити 10 мг води у пробірку. Будь ласка, підійди і швиденько налей. Швиденько підійди і налей. Скажіть, чи Даша допускає зараз помилки чи ні? Да. Нам потрібно було наляти 20 мл чи 10, да, 10 мл води в пробірку. Я б, Даша, ти визначила, що там є 10 мл. Для чого я поставила сюди ось цю посудину? А
Даша. Для того, щоб ти відмірила 10 мл, так? Все, Даша, дякую, сідай. Ну, і з першим завданням по створенні схеми і по повторенню правил техніки безпеки ми пригадали і ви гарно з цим справилися. Ну, і останнє завдання. Я б хотіла вам розпочати речення, а ви повинні подумати 2 хвилинки і його закінчити. Зрозуміли? Речення ось таке. Хімію вивчай охоче, і далі ви придумуєте речення до кінця. Зрозуміли? Придумуйте 2 хвилинки. Так, хорошо. Вас теж, так? Добре. Будь ласка, розпочинаємо з Богдана. Богдан, піднімайся і кажи, як ти закінчуєш речення. Хімію вивчай охоче, та про футбол не забувайте, хлопче. Молодець, хорошо. Валя, будь ласка. Хімію вивчай охоче, якщо чесним стати хочеш. Хорошо, виходить. Далі, хлопці, Максим. Хімію вивчай охоче і вдень, і вночі. Хорошо, Руслан. Хімію вивчай охоче, про дівчат не забувайте, хлопці. Звичайно. Вікторія. Хімію вивчай охоче, вона потрібна у житті. Свята? Хімію вивчай охоче, бо це потрібна нам наука. Хімію вивчай охоче, якщо і навик ти цього не хочеш. Хорошо? Ви з Дашою разом придумували, так? Хорошо. І останнє я могла б знайти, зачитати яке речення також, так? Закінчити його. Хімію вивчай охоче, і в халепу ти не хочеш, так? Я думаю, я дякую вам, що ви такі гарні речення закінчили, придумали. Я думаю, що отримані вами знання протягом оцих років вам обов'язково знадобляться у вашому житті. Використайте їх, будь ласка. Дякую.